Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Дуже приємно бути сьогодні в такий, дійсно, дуже складний час в вашому прекрасному місті, дуже українському місті, і в такому ширшому розумінні, як місто, а і в такому гущому, бо Народний дім зараз є центром самооборони і взагалі національно-визвольного руху. Але мені здається, що зараз, як ніколи, в такий складний час, коли з екранів телебачення, з телевізорів, з по радіо, по інтернету йде така інформація, яка ніяк не надає впевненості людині. Навпаки, звичайно, ми всі стривожені, ми всі переживаємо, що буде далі. Ми знаходимося в якомусь такому підвішеному стані. Нападуть на нас, не нападуть, будемо воювати, не будемо воювати. Звичайно, що ніхто з нас не хоче жити під час війни. Але мені здається, що от я для себе такий зробив вибір. В тому сенсі, що мені, наприклад, вже набридло боятися. Знаєте, я 3 місяці боявся, революція була, тепер от Крим окупували. От я боявся і нарешті вирішив, що ну звідки можна боятися? Якщо вже дійсно прийдеться воювати, ми поміняємо смички і інструменти на автомати і на рушниці і підемо воювати. Але якщо все-таки до такого не дійшло, то нам також треба якось адаптовуватися, треба продовжувати жити, треба продовжувати грати концерти. І мені здається, що в такий час такі концерти просто необхідні. Навіть уже лікарі виступають по телебаченню, більше того тут. Я бачив оголошення, що є психологічна допомога людям, які були на Майдані. Але знаєте, мені здається, зараз всі були на Майдані. Хтось фізично був, хтось був думками там. Фактично всім нам потрібна оця психологічна допомога. І ця психологічна допомога – це такі концерти. Тому дякую всім, хто прийшов. І ми, музиканти, постараємося вас не обманути і все зробити, щоб ви принаймні на ці 2 години чи той час, що ви проведете тут, хоч трошки ви забули про той стрес, який нас оточує. З великою приємністю представляю академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантабеле». Художній диригент і керівник цього прекрасного колективу є народний артист України Толій Рівець. Сьогоднішній наш концерт відбувається в рамках проєкту «Музичні паралелі» Львів-Луцьк, або краще, мабуть, і правильніше сказати Луцьк-Львів. І сьогодні на сцені виступатимуть музиканти з цих 2 прекрасних міст. І мені дуже приємно запросити на цю сцену ученицю 4-го класу 1-ї музичної школи міста Луцька, яка носить почесне ім'я Фредеріка Шопена, Анну Єфіменко. Вона навчається у прекрасного педагога, дуже знаного педагога і тут, в Луцьку, і за межами Луцька, Ірини Циганкової. І зараз для вас вона виконає 3-ю і 4-ю частину фортепіанного концерту львівської композиторки, композитора, який живе і плідно працює, Богдани Фроляк. Диригує Толій Рівець. Thank you.
зараз черга. Власне, львівської паралелі виступити на сцені. Знаєте, хто не вперше бував на концертах моїх і мене вже бачив, той знає, що я подорожую часто, ми подорожуємо разом всією сім'єю. І знаєте, по-різному на це реагують люди в Україні. У нас троє дітей з дружиною, і от ми приїжджаємо і зустрічаємо від такого, знаєте, захоплення, які ви молодці, що їздити з дітьми, до такої реакції приблизно нещасні діти, нічого не знають, в школу не ходять, мабуть, тупі такі виростуть. І що з ними буде далі? І коли я кажу, що та ні, то вони добре вчаться, грають на конкурсах, виступають вже, то бачу в очах багатьох своїх колег, ну так, бреши-бреши, знаєте. І от в мене є така добра нагода підтвердити, що дійсно мої діти, незважаючи на те, що їздять з нами і часто пропускають школу, хоча зараз якраз канікули, нам повезло, ще чогось вміють. Отже, зараз виступить Роман Шутко. Він навчається в 6 класі Львівської спеціалізованої музичної школи імені Соломії Пшеницької. Навчається він прекрасної піаністки, педагога, яку ви сьогодні також почуєте, Оксана Рапіти. І зараз в його виконанні прозвучить перша частина 5-ї сонати Людвіга ван Бетховена для фортепіано.
виступ свій роман надовго, а завдяки комісарю, який буде перечитувати, бо все-таки читав, то буде згадувати вас не з людихим словом. Дякую. Я недавно виступав на передачі, якраз присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, бо зараз ж якраз святкування буде до 200-річчя. І якраз мова зайшла за його повістю. У нього є така повість «Музикант», автобіографічна повість, де Шевченко описує долю одного музиканта, який працює кліпаком у такого собі барина, але який прекрасно володіє, він на скрипці грає, добре на віолончелі, і, власне, розказана його доля. Але в цій повісті, що цікаво, Шевченко, описуючи якісь навіть технічні характеристики гри на віолончелі та на скрипці, показує себе, що він дуже добре розбирався в музиці. Знаєте, він не був дилетантом. І навіть важко собі уявити, що фактично ця повість була написана десь там в казематах, десь там далеко в Казахстані, а він, не маючи під рукою інтернету, Вікіпедії, не маючи якихось енциклопедій, сипле такими іменами, як Вебер, Мендельсон, Шпор, скрипач Шпор, який в той час був дуже популярний і був конкурентом Паганіні, але зараз його ім'я навіть скрипаля не всім добре відомо. А от Шевченко в цій повісті це нагадує. І, власне, один з найулюбленіших композиторів, і це можна судити з цієї повісті також, Шевченка був Фредерік Шопен. Я вже згадував, що Луцьк і Луцька музична школа має пряме відношення до Шопена, бо вона названа на честь, носить його ім'я. І зараз прозвучить один з найвідоміших творів Фредеріка Шопена – «Ноктюрн до дієс мінор». Thank you.
звучала, це був Мирослав Скорик, жартівлива п'єса. Зараз прозвучить такий блок української музики. Власне, Скорик уже звучав, ще буде звучати. Ну, знаєте, зараз кому як не нам, українським музикантам, треба популяризувати українську музику. Знаєте, що зараз українські групи, Океан Ейзи та інші заборонені в Росії. Ну нічого, ми будемо українську музику популяризувати тут, а я думаю, що вона така красива і така якісна, що багаті росіяни приїдуть сюди в Луз-Ізла. Наступний твір, він знову ж таки має присвято Тарасові Шевченкові, його власне поезії, яка є в Кобзарю, який так ласкаво подарувала пані Євгенія. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле ніє. А я радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся серцем Україну, темний куточок на Україну. От на цю поезію Шевченка написаний твір Бориса Лятошинського, нашого прекрасного композитора, який вже признаний всім світом як геній ХХ століття, і його ім'я дійсно стоїть поряд з такими видатними постатями, як Шостакович, Прокоф'єв, Бартов, Стравінський. І його музика, ну це дійсно, це є те, це надбання не лише України, це надбання всього людства. І з великою приємністю запрошую спеціального гостя нашого концерту, прекрасну піаністку, яка є також гордістю України. Це заслужена артистка України, професор Львівської національної музичної академії імені Лисенка Оксана Равіта. Власне, твір називається «Прилюдії. Присвята Шевченка».